Було там навіть. Як жителі справляються зі своїм сміттям? У мішках та вдома держать. Поїдь до кожного на двор. Ящики в повні мішках, а то ж екологія, ні? Дуже погано, тому що всюди сміття. Як думаєте, як можна це якось вирішити? Ну так як вирішити? Треба підняти питання у сільській раді, а потім сільська рада знайде вирішувати в Білому домі, в районній раді. У вас у селі давно вже не вивозять сміття? Вже другий місяць. А от яким чином селяни виходять із цього положення? Та так, вивозять на вулицю, там на Виноградову і висипають куди-куди хочуть. Чого, так забруджують усяду. Як і на Сасово, сяду по вулиці мусор. І так роблять люди. Тяжкий вопрос, дуже. Дуже засмічено все. Ну. Засмічено, саратиця засмічена. А де люди гинуть? Тяжко. Все засмічено. Треба вирішати.